Ми зараз знаходимося на контейнерному майданчику, одному із багатьох, де ми бачимо знову таки контейнера для роздільного збору PET-пляшок. Таких контейнерів було встановлено 130 в нашому місті. Це перший крок для роздільного збирання твердих побутових відходів. В першу чергу хотілося б сказати, що даний проєкт в першу чергу був можливий за підтримки і за розуміння нашого керівника Ананка Сергія Васильовича, який довго думав вже про такий крок, але в умовах обмеженості фінансових ресурсів це стало можливим лише зараз. В першу чергу давайте детально розберемося в питанні, що можна викидати в даний контейнер. В першу чергу це PET-пляшки. PET-пляшка, вона повинна бути, це всім нам знайома пляшка з-під будь-яких напоїв, газованих, негазованих. Вона виглядає таким чином, може бути 500 мл до 10 літрів. Щоб її викинути сюди, і вона пішла на переробку гарантовано, вона повинна бути прозора, байдуже якого кольору. Тобто без кольору зеленого, коричневого або блакитна, немає різниці. Все це можна викидати в контейнер. Так це у нас пластик PET-1, він має таку назву. Сюди також можна викидати пластик HDPE-2. Ці всі абревіатури, які я вам кажу, вони містяться, як правило, на дні самого виробу. Тут повинно бути написано PET-1. Як можна ще ідентифікувати PET-1? Його можна ідентифікувати по випуклій крапці на дні пляшки. Це буде гарантовано PET-1. Далі, стосуючись PET-1, також можна викидати флакони з-під побутової хімії. На них також є випукла точка і також може бути маркування PET-1. Інший пластик, який можна також викидати в даний контейнер, це має назву HDPE-2. Він, цей пластик також маркується на дні різної тари. Це можуть бути будь-які пластикові тари з побутової хімії. В моєму випадку це антисептик, або навіть масляні каністри, або що. Маркування завжди буде на дні. Такий трикутник, двійка і підписано HDPE. І ще, як можна розрізнити HDPE пластик, у нього є слід спайки на дні через все дно. Це буде HDPE, тому що у поліпропілена ми поки що не можемо його, ми його не беремо, у нас немає технічного рішення, куди його здавати, хоча це в майбутньому буде. У поліпропілена тільки на посередині є місце спайки. В наш контейнер можна кидати HDPE, це спайка через усе дно. Так, далі йдемо. Якщо, значить, PET-1, навіть упаковка має таке маркування, але вона не прозора, тобто ось, наприклад, непрозора пляшка, чорна пляшка непрозора, це ми її можемо бачити від енергетиків, або інша PET-пляшка непрозора, вона не йде на переробку, вибачте. Від йогуртів також. На даний момент поки що ні. Це все в загальний контейнер на смітник. Що не можна кидати? Все інше і, зокрема, разова посуда. Разова посуда, вона взагалі не переробляється у нас в Україні. Це, як правило, поліастирол, він просто йде на смітник. Так само разовий посуд, як стаканчики, це поліпропілен в даному випадку, також сюди кидати не можна, в загальний контейнер. Те ж саме стосується плівок, целофанових пакетів або іншого пластику без маркування. Поки що на даний момент в цей контейнер їх кидати не можна, вони викидаються в загальний контейнер. На даний момент, щоб не заплутувати, у нас в цей контейнер можна кидати лише PET-1 прозорий і HDPE. А все інше будемо чекати інформації. Тоді давайте поговоримо, в якому вигляді краще викидати цю пляшку в цей контейнер. Значить, в якому вигляді краще викидати? Наприклад, PET-пляшка PET-1. Я її викидаю наступним чином. Я її стискаю, найкраще це в мене виходить ногами, і викидаю. Чому стискаю? Тому що вона дуже малої ваги. Ось ця пляшка за вагою має десь
40 грамів, не більше, плюс-мінус. Тобто вона дуже легка і дуже простора. Да, простора об'ємна. Тому її потрібно стиснути, щоб найбільша кількість її помістила в такий контейнер. Ну, я можу продемонструвати, як це зробити. Я трошечки відкручую кришечку, ложу на підлогу, стискаю і закручую кришку, щоб вона не розрівнялася. Ось вона мала такий вигляд, грубо кажучи, зараз вона має вигляд ось такий. І кидаємо її на переробку. Стосовно HDPE пластика, він ніяким чином не стискається, тому що він достатньо грубий. Він залишається в тому ж самому вигляді, в якому він є. Ми просто викидаємо його в контейнер. Ще один спосіб, якщо хтось не хоче ногами, можна руками це робити. Теж відкручуємо трохи. Закручуємо. І так само. Прекрасний спосіб. Стосовно розширення переліку пластику, ми над цим думаємо. І я сподіваюся, найближчим часом, як ми вже дослідно перевіримо наші розрахунки по ПЕТ-пляшці, устаткуємося в сортуванні, в перевезенні, в здачі, хто в нас може його прийняти, тоді ми будемо розширювати вже перелік пластику. Я сподіваюся, це будуть вже в певному майбутньому і всіх видів поліетиленові пакети, поліетиленові плівки різні і, мабуть, що поліпропілен. Можливо, ще залізні алюмінієві бляшанки. Але поки що на даний момент у нас лише ПЕТ-1 і HDPE-2. Два види пластику. Хочеться торкнутися питання, навіщо взагалі роздільне збирання побутових відходів. З однієї сторони це морока, навіщо морочиться, викинув одне і все. З іншої сторони це ми піклуємося про нашу природу, про нашу екологію. Чому? Тому що вона щосекунди дає нам життя. І в минулому колись дала так само нам життя. І якщо ми не будемо піклуватися про екологію, про нашу природу, вона буде погіршувати зовнішні умови нашого перебування, нашого співмешкання з цією природою, і ми в кінці кінців будемо позбуватися власного здоров'я. І це не призведе до довголіття і так далі. Це, по-перше, стосується нас, і, по-друге, те, що стосується наших дітей, нашого майбутнього. Тому потрібно це для того, щоб ми не забруднювали наше повітря і нашу землю, і нашу воду. Для того, щоб ми не перевикористовували наші корисні копалини. Тому що для виробництва нової пляшки треба затратити набагато більше енергоносіїв і корисних копалин. Для її переробки цього потрібно набагато менше. Куди йде перероблена сировина? Вона йде, наприклад, на виготовлення нових пляшок, вона йде на виготовлення інших матеріалів корисних. Зокрема, можемо продемонструвати, наприклад, із ПЕТ-пляшки робиться волокно, потім робиться різна одежа. От, наприклад, на мені зараз футболка, яка виготовлена з 8 ПЕТ-пляшок. Те ж саме екосумка, вона виготовлена із 6 ПЕТ-пляшок. Це не обмеження в подальшому використанні вторсировини із ПЕТ-пляшки. З них можна, з пластику можна робити будівельні матеріали, ну, матерія для одягу, я вже сказав. Всілякі дрібниці навіть додаються в асфальт, суміш пластику, він тоді довговічніший. І дуже багато всього іншого. Просто перелік паралон, там, синтепон. Перелік наскільки величезний, меблі, що це, мабуть, на аркуші А4 можна. Тому це корисно. Це, в першу чергу, свідоме ставлення до того, де ти живеш і де ти хочеш бути і жити.